Жити у стилі 12 – це не лише бути в курсі подій, це означає допомагати людям, творити добро. І сьогодні 12-й канал започатковує флешмоб, метою якого є допомогти людині. Людині з великої літери. Першою такою справою ми обрали долю і випадок Сергія Катеринюка, бійця, учасника АТО, будинок якого згорів. Є три людини, яким я зараз передаю естафету. Це Юрій Ричук, головний редактор «Волинь-24» інтернет-видання, це Андрій Розумовський, відомий будівельник, і це Денис П'ятигорець, відомий блогер. Хлопці, у вас є 12 годин на те, щоб зробити добру справу для цієї конкретної людини і передати в свою чергу трьом ще людям естафету надалі.